Та чули пояснення міністра Резнікова, чи воно задовольнило критиків, незалежних коментаторів, можливо, вдалося почути думку авторів розслідування чи редакторів видання? Вітаю. Насправді позиція Олексія Резнікова влаштувала не всіх, в тому числі не переконала вона і автора журналістського розслідування Юрія Ніколова, тому що він так досить критично відреагував також у своєму Фейсбуку на заяву міністра. Він наполягає на тому, що по основних позиціях харчування ціни суттєво завищені, і назвав такі аргументи міністра часом такими маніпуляціями, тобто він навіть частково висміяв його. Водночас міністр оборони наполягає справді, що все дуже коректно, тобто він визнав, що там були певні помилки, які будуть виправлені в кінцевому варіанті контракту. Сьогодні він представив свою позицію, показав контракти на засіданні профільного комітету Верховної Ради. Засідання комітету було закритим, тому ми не можемо точно сказати, що саме там відбувалося. Можемо говорити лише про те, що говорили депутати по завершенню. Зокрема, заступниця голови комітету Мар'яна Безугла дала зрозуміти, що комітет швидше прийняв аргументи міністра. І міністерство, міністр продовжить працювати. Водночас комітет закликав правоохоронні органи серйозно розслідувати усі заяви, усі публікації, які виникли, ну, з'явилися в медіа. Тому найближчим часом також комітет планує внести ініціативу, яка дозволить дещо привідкрити цю таємничість навколо оборонних закупівель, і навіть попри воєнний стан суспільство зможе частково ознайомлюватися з певними закупівлями там, де це можливо, для того, щоб було більше публічності, більше прозорості. Ну, власне, Міністерство оборони пояснює появу з цієї публікації зустрічі в Рамштайні. Мовляв, хтось хотів зірвати надання міжнародної допомоги і пообіцяли звернутися також в СБУ, про що я вже казав. Тож, відповідно, я так розумію, що ми чекаємо на два розслідування і дій Міноборони, і, я не знаю, хто тут під підозрою, журналісти чи їхні джерела? Власне, Олексій Резніков дуже чітко дав зрозуміти, що він вважає, що людина, яка причетна до цього витоку документів, є винною. Він вжив формулювання «службовий злочин», тобто дав зрозуміти, що міністерство розраховує на розслідування щодо того, хто у воєнний час оприлюдив такий документ, злив його журналістам. Але він також дав зрозуміти, що якщо йдеться не просто про якісь маніпуляції навколо самого міністерства, а метою було саме зірвати постачання зброї в Україну від західних країн, тоді може йтися і про щось набагато більш серйозне. Виглядає, що міністр натякав на такі статті, які, можливо, навіть державна зрада. Ну і безвідносно до цього розслідування, минулого тижня також було повідомлення, що Державне бюро розслідування заблокувало схему масштабного розкрадання продуктів харчування для військових. Про що мова, якщо можна коротко? Державне бюро розслідування минулого тижня повідомило про те, що на Дніпропетровщині також викрили таку масштабну схему. Компанія, підприємство мало контракти на постачання харчування в 45 військових частин. Там контракти були майже на 2 мільярди гривень. І водночас, як стверджують слідчі, більшість продуктів харчування, які постачала ця компанія, були тільки на папері, тобто вони частину постачали насправді в військові частини, а частину тільки по документах, а насправді продавали їх стороннім особам і отримували за це великі кошти. Якихось суттєвих подробиць ми зараз не можемо знати, тому що триває розслідування, гадаю, нам повідомлять деталі пізніше.